Мене вразила Лариса Заливна, лауреат цьогорічної премії. Жінка з Луганська, росіянка, яка захищає шахтарів, обстоює права української мови. Ця розмова мене справді вразила і знову нагадала, що на сході нашої країни, де наш канал так наполегливо і навмисно намагаються абсолютно виключити змовлення, надзвичайно багато чистих, світлих і прекрасних людей, які не дозволять цю країну знищити. Ми теж показуємо фрагмент, невеличкий фрагмент з фільму про Ларису Заливну, лауреата премії «Світла справедливості» і розмову з пані Ларисою. На 24 серпня 1998 року наша луганська влада під проводом, я зараз кажу, нашого тепер народного депутата Єфремова і інших поводирів нашої області, коли наша влада розправлялася із шахтарями, кинула проти них міліцейський спецзагін «Беркут», який просто побив цих шахтарів. Я була свідком цієї події і навіть допомагала шахтарям, і я побачила, що треба боротися. І наша чайка виросла саме на шахтарських оцих вимогах. Ми організувалися після декількох шахтарських походів і вирішили, що нам треба стати правозахисною організацією, що ми зробили. Нас в організації десь 150 людей. Ми маємо свої розгалуження по області, свої місцеві організації. І зараз наша діяльність вже стосується всієї України. Ми допомагаємо людям, яких позбавили незаконно роботи, робочих місць. Ми переймаємося питаннями сприяння незалежним профспілкам в їх діяльності. І ми захищаємо соціально незахищені верстви населення. Ну, наприклад, такі як неповноцінні сім'ї або сім'ї з маленькими дітьми, багато дітні сім'ї таке є також, ну інші люди, інваліди, пенсіонери, всіх, кого ображає держава. Наприклад, остання проблема, над якою ми працювали, це судові накази, і судові накази стосуються всього населення України. То ми організували таку мережу, яка називається «Доступ до правосуддя». Саме споживачів житлово-комунальних послуг, і ми працювали в Дніпропетровській області, в Херсонській області, в Київській області, у Львівській області також працювали. Бо ми дуже бажали побудови своєї української незалежної держави, це була наша мрія. Ми бачили, ну на Донбасі це особливо відчутно, як по-різному живе російське і українське населення. Люди тієї і іншої національності, здається, вони близькі, в побуті це зовсім інші люди. І по своїх поглядах це, ну, багато в чому вони відрізняються. Українці дуже вигідно відрізняються. Я дуже люблю цю націю, я по мамі українка, і я просто, ну, я вдячна Богові за те, що я народилася в Україні і живу. Я хотів, щоб ви трошки про себе розказали. От хто ви, чим ви займалися в Луганську, як ви туди потрапили, де ви народилися? Скажіть декілька слів. Ну, мені здається, що особистість не такого масштабу, як Євген Сверстюк або Мустафа Джемільов. Так, але я думаю, що щось зробила для того, щоб ставала самостійною Україна і для того, щоб життя у нас в державі ставало краще, особливо для шахтарів. Я сама походжу з шахтарського краю, я корінна донеччанка, народилася в Донецьку, там прожила 40 років. Я лікар за фахом, працювала цеховим лікарем двох шахт, шахти Панфіловської, шахти Жовтневої. Потім я захистила дисертацію після закінчення аспірантури і обрала собі для подальшої роботи Луганське медичний інститут. Тобто я туди пройшла по конкурсу і почала працювати на кафедрі організації охорони здоров'я і соціальної медицини. Тоді цей предмет називався так. В медичному інституті я пропрацювала 18 років, вийшла на пенсію, але все своє громадське життя, свідоме, скільки я себе пам'ятаю майже з дитинства, я все життя займалася громадською діяльністю. Просто ми так були виховані, що ми маємо що зробити для людей. Мама наша була дуже доброю людиною, вона всю себе віддавала дітям, людям, вона була вчителькою, як і батько. Вона... А що вона викладала? Російську мову і літературу. До речі, вона
українка, вона вчилася в Харкові, але вона була напівсиротою, мати її рано загинула, це ще роки революції, після революції, все таке. То для того, щоб швидше закінчити інститут, вона із Харківського електротехнічного інституту перейшла на філологію, тому що там обіцяли швидше для вчителів, саме для вчителів російської мови і літератури, обіцяли швидше більш швидке закінчення інституту, стипендії, всі такі інші пільги, тому вона пішла на цей фах. Тобто вона працювала вчителькою, вона нас навчила добру. Мені випало щастя жити у селі, коли мій батько був у тюрмі. Після того його реабілітували після смерті Сталіна, то ми виїхали, ми вимушені просто виїхати до села. Ми жили під Єнакієво, до речі, у селі Корсунь. Я там ознайомилася з сільським побутом, вивчила мову українську. І це найкращі спогади мого життя. Так от, я приїхала до Луганську з великим бажанням працювати там. Люди мені дуже сподобалися в Луганську. Там є такий тонкий прошарок істинної української інтелігенції. Я вважаю, що мені пощастило, що я з такими людьми працювала. І от в Донецьку, будучи, я працювала, тобто я була депутатом Донецької міської ради двічі, Донецької обласної ради, готувалася на четвертий раз бути, на четверту каденцію депутатом обласної ради, але я переїхала до Луганську. До речі, я ще займалася профсоюзною діяльністю, я була членом президії обкому медичних працівників Донецької області. Це досить висока посада, не те, що посада, а таке от громадське заняття. І коли я приїхала до Луганську, то почала продовжувати громадську діяльність. Я працювала з головними лікарями, з іншими організаторами охорони здоров'я. Для мене було це дуже цікава робота. І ця робота привчила мене до того, щоб я знала область, до контактів з людьми. Я дуже добре знаю область і всі її проблеми. Тому для мене було неважко прийнятися тією громадською діяльністю, яка була покликана тими подіями 91-го року, 89-го року і самою перебудовою. Роки перебудови я була членом Компартії України. Роки перебудови я вийшла з Компартії разом з дуже великою групою Демократичної платформи. Якщо ви пам'ятаєте, то ми були саме в цьому загоні, який вийшов і намагався щось зробити для України добре. Ми тоді вже розуміли, що Україна буде самостійною. Тому ми почали організовувати Партію Демократичного відродження України. Я також одна із учасників цього процесу. А потім, коли ми побачили, що політика наша все більше і більше криміналізується, ми перестали займатися політичною діяльністю і ми повністю віддали себе чисто громадській діяльності. В такий спосіб я підтримала шахтарів. Ми були раді їхнім виступам, що народ пробудився ще в 1989 році. І ми в душі підтримували їх, але практично дії ми ніяких не вживали, а потім не проводили. А потім, коли шахтарів почали гнобити, коли шахтарям прийшлося дуже скрутно, коли вони перестали отримувати зарплату по декілька місяців і почали виступати вже, так знаєте, з пікетами, з походами, з мітингами, ми активно включилися в цю діяльність, в діяльність їхньої підтримки. Я була одним з організаторів і ініціаторів такої от групи підтримки шахтарських пікетів в області, в Луганську. Чому так сталося? Тому що в самому Луганську шахт немає. І коли шахтарі приходили із районів області, то у них не було ні телефонів, тоді ж мобільників не було, це початок 90-х років, ні телефонів не було, ні факсу, ну нічого такого, ніде надрукувати якийсь документ. Тобто була така потреба. І от ми, група інтелігенції української, луганської, ми об'єдналися. У мене, наприклад, вдома був факс, був телефон, ми могли якісь документи їм готувати. Ми знали начальство місцеве, ми знали, до кого як звертатися, хто де працює. І ми отаку от правову підтримку
організували потім гуманітарну підтримку, бо треба було збирати ліки, одяг, бо це ж були довгі пікети від літа до зими, і це було не один рік, і інформаційну підтримку. До речі, нас дуже підтримали засоби масової інформації, і ми, журналісти, завжди в першу чергу вранці кидалися до мене, які новини у шахтарів, а я була завжди в курсі справ. Найбільша акція з цих всіх заходів підтримки – це був пікет у Луганську краснодонських шахтарів, до яких приєдналися ще представники інших шахт, який тривав з 15 липня 1998 року по 17 грудня 1998 року. Тобто, знаєте, 155 днів, це повних 5 місяців, люди від самої спеки до самих морозів, а тоді була морозна зима з снігом, знаходилося просто небо, вони там собі якісь намети поставили, а потім взимку вони врізалися в землю, так би мовити, створили землянки. Все це було у сквері напроти нашої обласної державної адміністрації. Можна запитати таке? А що зараз там відбувається? Тому що ми, наприклад, в себе на каналі був такий фільм «Шахта номер 8». Я знаю, що ви його бачили. Знаю, бачила. Про хлопчиків, так. І зараз нібито люди з цього регіону фактично є при владі. Але разом з тим, якихось особливих шахтарів, ну це не ті люди, очевидно, що це не ті люди, про яких ми зараз з вами говоримо, точно, що не шахтарі. Але якось шахтарських протестів особливих немає. Що відбувається в суспільстві зараз на сході України? Бо мені часом здається, що якісь протестні настрої там навіть більше, ніж тут на Заході. Але просто, може, ми їх не бачимо або не відчуваємо. Ні, протестні настрої там не дуже великі. Тобто менші, ніж на початку 90-х років. І я скажу чому. Тому що пікет, про який я розказую, це була така грань між минулим і між майбутнім. Влада думала, що шахтарі розбіжаться від цього. Тобто вони втечуть і з пікетом вони тихенько-тихенько з цим покінчать. Але шахтарі не розбіжалися, навпаки. Луганчани їх підтримали чим? Ну, своїм співчуттям. Зразу піднялися засоби масової інформації. Ми організували телефони до Києва. Ми підняли з постелі, бо це вже було під вечір, Чорновіла В'ячеслава Максимовича. Ми підняли інших. З Києва почали цікавитися, що там сталося. І, мабуть, начальство наше мало неприємності задля цього. І після цього пікет пішов якось по-іншому, прикував до себе увагу, але влада все одно не видавала шахтарям грошей. Буквально приблизно так 600 тисяч їм повинні були на той момент виплати, але не виплачували до тих пір, поки не було сесії обласної ради. Це був початок вересня 98-го року. Сесії Верховної Ради, це був початок вересня 98-го року. І сесії від 3 грудня, засідання від 3 грудня 98-го року, коли було прийнято спеціальне рішення, я пам'ятаю номер його, 294, щодо виплати шахтарям зарплати. Тобто депутати народні визнавали, що людям не виплачують незаконно. І після цього ще спалився Михайлович. Це сталося 14 грудня. Олександр Михайлович Шахтар, 36 років, батько трьох дітей, не витримав цього, знаєте, знущання такого над собою від нашої адміністрації, від олігархів, які стояли за адміністрацією, і спалив себе на знак протесту про цього. А от ви говорите, що зараз ситуація відрізняється? Зараз шахтарі отримують зарплату. Бувають затримки, бувають недоволення, бувають мітинги, буває ще щось. Але до такого масштабу все це не доходить, як це було раніше. Це по-перше. По-друге, профспілки на шахтах після цього тільки зміцніли. Я не маю на увазі ті профспілки, які називають офіційними. Я маю на увазі незалежні профспілки, які зміцнилися. Навпаки, вони організували свою конфедерацію вільних профспілок Луганської області, наприклад, у нас, на різних шахтах. І вони дуже твердо, дуже жорстко відстоюють права в своїх трудових колективах, для своїх хоча б членів
незалежної профспілки гірників. З ними намагаються розправитися. В який спосіб? Звільняють під різними приводами, надуманими, абсолютно необґрунтованими, я знаю ці документи, звільняють члени виборчого органу, виборного органу. І потім дуже довго люди поновлюють себе на роботі через суди, навіть до Верховного суду доходять справи. Але вони себе поновлюють, і саме це не подобається владі. Але вона вимушена миритися з тим, що робітники взнали свою силу. Але все-таки, порівняно з законодавством, шахтарі отримують набагато меншу зарплату, ніж вони повинні її отримати. Є такі там певні коефіцієнти, які співвідносяться з мінімальною зарплатою, потім все це перемножується, на складність роботи робиться поправка, і, наприклад, провідний працівник на шахті повинен отримувати зарплату 5-6 тисяч гривень. А вони отримують, ну, в кращому випадку 2 тисячі, ну, може, там комусь 3 тисячі. Є якісь бригади, які дуже багато отримують, але це не всі. Тобто це, може, якісь місцеві надбавки. Але проблема, я так розумію, з безробіттям все одно існує, бо інакше не існувала б ця система копанок і інших різних. Що робиться так? Дійсно, проблема існує. Значить, позакривали шахти. Шахтарі, коли вони виступали із своїми вимогами, вони говорили про дотримання Конституції України, законів України, КЗОТу, Кодексу законів про працю. Але вони ще говорили про економічну незалежність України. І за великим рахунком, не декларуючи себе як великі там патріоти України чи поборники незалежності України, вони на інтуїтивному рівні все-таки відстоювали незалежність України. Бо вони знали, що вугілля – це єдиний енергетичний ресурс, який має Україна вдосталь. І що це робить Україну дійсно незалежною, а їм дає роботу. Так от, шахти закривали. Зараз наш прем'єр Азаров говорить про те, що буде приділятися увагу вугільній промисловості, що будуть розвивати шахти. Ну, я буду дуже рада, якщо це будуть не мантри нашого уряду чергові. Бо це дійсно так, шахтами треба якось працювати. А залишили тільки десь приблизно 60% тих шахт, які були раніше. Що робити іншим районам? Що робити в тому Перевальському району, де стало менше шахт? Що робити? Та в тому ж Краснодоні, де кількість шахт зменшилася, а там закривали шахти, де ще на 30 років запасів вугілля. Що робити, наприклад, в Антрацитівському районі, в інших районах? Людям подітися ніде. Інші промислові підприємства також позакривані. Ми всі залежимо від підприємств, від промисловості. Ми не такі, знаєте, господарі, як, наприклад, на заході України, чи в центрі України, чи на ті ж багаті, Богом благословені, Полтавщині, де дуже багато землі, і кожен там порець собі на землі. У нас так, є у нас чорноземи, але у нас все населення зосереджено у великих містах і в шахтарських селищах. Куди подітися людям? І от директори, я думаю, що це або інші якісь технічно грамотні люди, оці от копанки організують. Зараз копанки набули такого розмаху, що зверху, кажуть, із висоти польоту вертольота, деякі наші райони нагадують місячний ландшафт. Все подзьобано цими копанками. І ці копанки дають доволі багато вугілля. Воно співрозмірне з державним видобутком вугілля. Тією кількістю вугілля, яку дають офіційно зареєстровані шахти. Але, на мій погляд, це вугілля або приписується до шахт, де завищується видобуток. Правильно, тому що це дозволяє не платити податки і суперприбутки отримувати. Або це вугілля сплавляється якимось іншим чином, як лівий товар. Лівий товар, ліві доходи, тіньова економіка, тому це вигідно. І я не здивуюся, якщо мені скажуть, що ці шахти, які, ну, наприклад, у цьому селищі, у тому селищі, організували нині діючі директори якихось інших шахт. Але це ж подзьобати зверху пласт, який, наприклад, у Антрацитівському районі має потужність 3 метри, це ж не по-господарськи, це не по-хазяйськи. Взяли, виклювали те, що зверху,
перевели чорнозими і все. Шахта – це великий такий от технічний комплекс, інженерно-технічний комплекс, де продумано, щоб і вода не заливала шахту, щоб вода не входила з цих ґрунтів, щоб все було ладом, щоб не потім зменшити потребу в рекультивації земель. А це все так робиться безгосподарно, тому ми проти цих копанок. Але люди йдуть. Причому йдуть на рабські умови праці. Їм там платять гроші, це для них єдина можливість заробити гроші. І ось з цього фільму «Шахта 8» ми бачимо, що там навіть використовується дитяча праця. Це, я вважаю, рабство 21 століття. Цього не повинно бути. Ми до цього ставимося негативно. Пані Ларисо, а от хочу вас як громадського діяча запитати. От ви говорите там блискучою українською мовою. Я знаю з Луганщини ще, наприклад, Риму Білоцерківську, такого громадського діяча, яка теж говорить українською мовою, каже, що її вивчила там, так? Ви це робите, тому що ви хочете бути в якомусь тренді, тому що ви приїхали сюди. Наскільки взагалі для цього регіону був актуальним ці зміни до закону про мови? Наскільки це для чого робиться? Щоб справді була така величезна потреба у людей? Вони справді страждали від того, що їм не дозволяли говорити, наприклад, російською мовою? Чи це політичний крок? Якщо це політичний крок, то які він матиме наслідки, от з вашої точки зору? Це, по-моєму, незграбний політичний крок, зроблений на догоду Росії і на догоду партії регіонів. І все. Це просто передвиборна маніпуляційна дія. Ніякої потреби в тому, щоб захищати російську мову на Донбасі, не було. Я росіянка, ми спілкуємося там побуті російською мовою. Я намагаюся говорити українською мовою, і, до речі, там у Луганську також. Ви знаєте... Це у вас батько росіян, так? Батько росіянин, мама українка, так. Я намагаюся послуговуватися українською мовою, бо для мене це стала мова... Ну, мова держави, мова моєї країни. А російська мова, я дуже перепрошую, я не хочу образити росіян, вона для мене поступово при таких умовах стає мовою ворога. І коли я чую російську мову, як її захищають, невідомо від кого, немає потреби її захищати, то я завжди думаю про те, що завтра сюди прийде Росія своїми корупційними схемами, своїми такими от окупаційними замашками, і що ці люди готуються їх зустріти. От знаєте, отаке от психологічне відчуття, що зараз російською мовою розмовляють для того, щоб потім вислужитися перед тими людьми, які можуть стати окупантами Донбасу, Криму або ще чогось. Я цього не хочу. Якщо говорити про корупцію, я просто читав, мені здається, що ваша громадська організація цими питаннями теж опікувалася. І ви теж робили якісь програми, які стосуються боротьби з корупцією. Що це було? Це були програми, найперша програма антикорупційна, в якій ми брали участь, це була програма «Партнерство за прозоре суспільство». Директором цієї програми була Марта Коломиєць. От ми їй дуже вдячні, вона нас навчила працювати, от як протидіяти корупції. Вона нам дала можливість працювати в сфері трудових відносин, тобто ми продовжили займатися шахтарськими справами, в сфері житлово-комунальних послуг, бо це дуже корупційна система вже тоді вимальовувалася. Вона зараз набрала ця корупційна система в сфері комунальній сфері дуже великого розмаху. І ми з задоволенням працювали. Нас Марта Коломиєць навчила працювати в коаліції. Ми об'єдналися декілька організацій, і ми разом працювали. До речі, там були представлені шахтарі. І ми разом з шахтарями на хвилі корпоратизації шахт, от приватизація шахт, йшла через акціонування, через корпоратизацію. Зараз, я знаю, це продовжується, бо нас звертається багато людей з цього регіону, які протестують проти цієї корпоратизації. Це шлях до приватизації шахт. От. І коли начебто шахтарі начебто мали стати власниками акції, ми тоді організували разом з шахтарями таку громадську організацію «Асоціація найманих працівників і власників». Бо шахтар, він одночасно мав являтися і власником,
акціонером, так, і найманим працівником на цій шахті. І ми навіть продумували схеми, по яких може шахта нормально працювати. Тобто власником контрольного пакету акцій, чи то владельцем, ну, власником, все правильно, так, власником контрольного пакету акцій мала б, на наш погляд, бути держава. От, власником якогось пакету акцій, так, ну, може, більше трошки, мав би бути інвестор, який туди вкладає техніку свою, завозить. Але власниками акцій мали бути і шахтарі, які б від того, наскільки вони спрацювали, вони б мали отримати дивіденди. Ми так думали, але вийшло трошки по-іному, по-іншому. От ми в цьому напрямку працювали, і ми бачимо, що все це пішло не тим шляхом, яким ми хотіли. Мафія зараз дуже вкорінилася у нас. Ну, я маю на увазі олігархів, ті силові структури, які опрацьовують, тих посадовців, які на своїх місцях, начебто державних службовців, також працюють на інтереси невеликого кола людей, а не на інтереси держави і народу. Нас це дуже бентежить. І я за те, що була сильна держава. Вона зараз слабка. От її мафія схопила за горло і не дає дихати. Ні людям, ні державі, нікому. Тоді останнє запитання. Чому ви вирішили організацію назвати «Чайка»? Це моє ім'я в перекладі. Лариса. Я так думаю, що я була співзасновником організації на дуже багато років. І думаю, я зійду зі сцени. Я вже людина така, як ви бачите, літня. Але хай моє ім'я продовжується, бо я завжди любила людей. І я хочу, щоб ця чайка жила любов'ю до людей. Дякую. Я вам дуже вдячний. Ми продовжуємо. Дякую.